Привіт! Ну як, ви вже багато знаєте про битву українських міст? Почали навіть займатися спортом, але не впевнені у власних силах? Думаєте, що не витримаєте отого стусана у голову боксерську рукавичкою і впадете у багнюку, з якою ой як важко доведеться вибиратися? Ну тоді вже точно не перемикайте, лишайтеся з нами і піднімайте власну самооцінку до позитивного рівня. Прикладів маємо досхочу. Ви тільки ну подивіться, які дівчата буму не злякалися. Дивіться у сьогоднішньому випуску програми. Український б'юті-десант в аргентинському болоті. Перепрошую, спа-салоні на полігоні битви українських міст. Чи бояться вони падати обличчям у багнюку? Висновки після битви, хто що втратив, а хто що знайшов. Бомуся, правда, відвертість зірок подіуму та телевізійного екрана і здоровий глузд чемпіонок. Не перемикайте. А тепер дивіться уважно. 2 роки тому цій дівчині було 18. І не дивлячись на свій юний вік, вона не приховувала амбіцій. Спробувала і перемогла у конкурсі «Міс Україна 2008». Вибрала там, до речі, корону вартістю у 180 тисяч доларів. І пішла далі. Рухалася уперед і потрапила у фінал змагань з краси під назвою «Міс світу 2008». І ось тепер вона, Ірина Журавська, в Аргентині. Капітан команди Житомира. А починала ж колись ведуча на телебаченні. Інформувала населення про прогноз погоди. Водила пальчиком по карті і, напевно, ні на хвильку не замислювалась над тим, навіщо їй незабаром знадобиться до Буенос-Айрес. Приїхав уже туди і наблюдаю, як люди травмуються, тільки тоді мені посилилася та мисль, зачем я сюди приїхала і зачем я це делаю, ради чого. Мені платять огромний гонорар или... Что-то за этим будет, что, для чего. Я целый месяц пыталась для себя найти этот ответ. Но к нему я так и не пришла. Это все просто было в кайф. Это кошмар! Если вы там на диванах думаете, что это легко, это не так! Насправді, серед інших учасників битви українських міст, Ірина Журавська не єдина представниця, так би мовити, індустрії краси. Так, наприклад, Христя Ющик, та, яка вийшла заміж в Аргентині за Миколу Балдіна, обидва грали за Львів, теж модель. Смілива і відчайдушна луганчанка Ірина Родіна також має стосунок до модельного бізнесу. Чоловік X або модель із Луганська? Я думаю, Таня Родіна проб'є цього чувака. Моделі з гумором поставилися до силіконової багнюки. Добре знають, що краса у природних умовах не псується. До речі, були у нас і запрошені топ-красуні, які яскраво відзначилися у контексті бума. Організатори надовго запам'ятали українське шоу. Наголошую, українське шоу, тому що для аргентинців, які працюють на майданчику, все, що виробляли Україна, тобто ми, здавалося шаленством. Ми їм таки показали, де раки зимують. У нас була дівчинка Женя. Она мисс Playboy Украина, по-моему. Ну и там на площадке для картинки она должна была показать грудь или сиськи, как вам удобно. Угодно, то есть. Вот. Когда она подняла футболку, аргентинцы забегали, все доставали мобильные телефоны, камеры, все что угодно. Смотрели, они были просто в шоке. Выяснилось, что у них, в принципе, на пляжах нельзя загорать с голой грудью. Это считается аморально, это преступление. Шоу мусить тривати, все це зрозуміло. Але коли на старт виходять найкращі представниці команди «Інтера», прохання пригальмувати легковажний гумор. У нас, телевізійщиків, головний закон який? Не упасть лицом в грязь. Юля, як тебе Єгор говорив на це? Я тобі скажу, що якщо коли-небудь ми вирішимо брати банк, то я візьму з собою, звісно, Єгора. Удивительна способність підвести чоловіка на саме авантюрне приключення. Время, которое мы провели, оно мне напоминает оранжевую революцию. Забудь. Почему? Оно очень драматично и в то же время очень романтично. Знаете, однажды Луи Армстронга спросили, что такое джаз, на что он ответил, если вы этого не слышите, то вы этого и не поймете. Вот в случае с бумом та же история. Чернівці, я зроблю все, що зможу! Даша Малахова – ведуча кулінарного шоу і Юлія Литвиненко – ведуча програми «Поза очі». Обидві мають стосунок до Інтера. Проте в Аргентину вони приїхали чужими людьми. Кожна, так би мовити, на своїй хвилі.
На полігоні битви українських міст Юля з Дашою впіймали такі емоції, що прозріли глобально і навіть відтепер своє життя розділяють на два періоди – до бума і після бума. Я много плакала очень, я не знаю, вы знаете или нет. Почти в каждом интервью я плакала. Это катарсис, да? В чистом виде. Вот мы об этом говорили там на проекте. Это как жизнь после смерти, если хотите. Я просто думала, как остаться в живых, чтобы еще раз увидеть сына, мужа и отца. Я вам скажу, что мы делаем это, мы работаем, мы преодолеваем трудности лишь только для того, чтобы наши дети нами гордились. Поэтому то, что мы сделали, мне кажется, это победа, которую мы можем посвятить нашим малышам в первую очередь. Это, наверное, самое сложное, что у меня в жизни было. Дашенька, ну что, самое время поговорить о перерождении личности. Случилось. Ой, иди нафиг, я тебя прошу. А от позитивна і життєрадісна зірка художньої гімнастики Наталя Гудунко, капітан команди Сімферополя, та вшанована олімпійка, рекордсменка світу зі стрільби з лука, капітан команди Чернігова Олена Садовнича, сприймають бум як шанс повернути втрачене. Вот там вот був безумний адреналін, страх, потому что вот этого страха и адреналина не хватает. Ми привыкли к этому адреналину, его нам не хватает вот по окончании спорта. Наталя Гудунко без вагань визнала, що там, на полігоні бома, усі басейни, навіть найменші калюжі, усі були її. Відмітилася, де тільки могла. Але цей факт зовсім не засмучує відому своїми досягненнями гімнастку. Взагалі нереально уявити цю тендітну, чарівну, рудоволосу дівчину у шоломі, висаджену на трьохметровий стовп, на якому їй доведеться ще й стрибати. Але вона це зробила. І не один раз. Он шатался, он немножко мягковатый, нас посадили. Мы сидим еще недалеко от Саши Положинского. Эти шлемы, он у меня постоянно спадал. На коленники, которые на локотники давят, потому что там ну, на каждого подобрать очень сложно. И когда я понимаю, что мне нужно вставать, а потом я понимаю, что мне нужно прыгать, мне Валерий Гончаров говорит, попробуй отпрыгнуть. Я говорю, я не могу встать. Мы с Положинским такие стоим, мама! Я говорю, боже, мне же будет стыдно, я же гимнастка, я же прыгала, ну хоть бы один разочек перепрыгнуть. И в общем, Валерий говорит, ну подпрыгни. Я говорю, я не могу, честно, не могу. И уже палка ко мне едет. Перепрыгнула такая, ура, боже мой, я хоть разок перепрыгну. А ну давай еще раз, давай еще раз. По количеству падений я, наверное, побила в перепрыг. І наприкінці програми ми вирішили поцікавитися у відомих спортсменок специфікою шопінгу в Аргентині. Ми ж завжди при нагоді питаємо у друзів, а що ти там собі прикупив? Здравствуйте. Хочу передати привіт. Платья, юбочки, блузочки, такі трикотажні, красивий у них, тонкий, красивий трикотаж. От, я лично себе такое купила платье бомбезное. На самом деле, я, которая очень люблю магазины, которая всегда что-нибудь привозит, в этот раз я совершенно ничего не привезла. Страна достаточно бедная, а я, если привожу то что-нибудь, знаете, такое креативное, что-то интересненькое, но вот сколько я ходила для себя и для тех людей, кому бы я это привезла, я не нашла что-то такое интересное. Что-то простое, какие-то брелки совсем такие, вот, лишь бы чтобы была написана Аргентина, но это не для меня. Отакий от суто жіночий погляд на битву українських міст. Як влучно зазначила Юля Литвиненко, чоловіки у першу чергу там думали, як це зробити. Жінки шукали відповіді на запитання, навіщо це робити? Навіщо люди з України їздять у лютому до Буенос-Айреса? З цим питанням ми вже трохи розібралися. А от чому я вас запрошую дивитися програму «Бумуся, правда?» Все дуже просто. Будьте разом з нами і зрозумійте, великі випробування не завжди змінюють людей, але додають впевненості у собі. Це факт. Обов'язково побачимось. Важко було тобі, що там? Мене грізука вже. Та нормально, я в салаті теж таракана поймала. Приїхала в Аргентину, наїлася грязюки.